Доброго здоров'ячка всім. Ось і травень у нас, усіх, і у вас теж. Сьогодні третє, п'ятниця. Минулу п'ятницю я не знімала. Чесно, признаюсь, не хотілося, чесно. Чесно, чесно. Ну, от не хотілося мені і все. Про щось розказувати, щось говорити. Ось, так що буває всяко. Сьогодні я себе заставила. Теж не хотілося. Воно одвикаєш уже і нахилить до цього дуже важко. Так. Фіалочки. Ну, тут у мене все без змін. Всі вони тут у мене, деякі оцвіли, знову цвітуть, деякі з бутончиками. Ось так і. В цьому році у мене просто розкошує пальма фінікова. Стоїть як найкраща, мабуть, за всі роки. Ні, коли була вона зовсім маленька. То я вже й не пам'ятаю, де вона в мене стояла, але десь коло світла, коло вікна. А останні роки вона в мене в такому місці стояла, ну, аж соромно за себе, куди я її тикала. А це тут виділила їй. І так, наче вона мені й не заважає, і тінь не таку ж робить. Ось тут драцена. Я думаю, що їй хватає світла. Тут таке листя, що і тіні нема. На цьому тижні нам повезло. Погода стоїть сонячна, тепла. Я весь тиждень майже займалася потроху квітами. Десь переставлю. Десь підсиплю земельки, десь підріжу, десь угріжу. Ось дивлюся, на новій гілці бугенвілія буде цвісти. І тут усе, ну, росте, як на дріжджах. Такі. Учора ще й дивилася, думаю. Можу обрізати, куди вона росте. Там теж, я дивлюся, будуть бутони. Так, галаріоза моя одна ося росте. Ось тут дві. Там гібіскус у бутонах. Аденіум поки що не бачу ніякого руху. Бутони, які були, засушив. Після пересадки і нових листиків нічого я не бачу. Цей щось теж, як стара діва, без наслідства. Тут щось зав'язувалося, але відсипалось, відвалилося. Повикидаю. Зрозуміло? Якщо будете. Такі. Оце з цією хвоєю, з її нектаром, я не знаю, де її пристосувати. От чесно. Де не поставлю, то волосся, то одяг у мене в нектарі. Тут я прохожу, не маленька сама. Я вже ліпила її і туди, і сюди. Ну, не знаю, треба їй знайти місце якесь, щоб її нектар. Мені не дошкуляв. Зато хамадорея у мене на цьому стільчику стоїть, піднялась вверх. Тут їй чудово. Я уявляю, як їй гарно тут. Так, тут фіалочки теж деякі цвітуть. О, он треба на це. Цвітонос зняти. От сьогодні поливала хіріта і не побачила.
Тут теж, які цвітуть, які ні. Фаленопсиси – красотень. Тут цей захотів процвісти на старому, випускає. Це перше цвітіння. Це всі білі в мене оці. Ці цвітуть, і ще оці два, воно нарощують нових цвітоносів. І десь і тут я бачила, он там вигулькнув. Ось, так що будуть цвісти, я думаю, все літо. Цей продовжує тут розпускати. О, епісія красивенна. Хоча гілки якось оце старе, ну, відрізати не хотілося, воно оголилося, але не дуже гарно. Ну, не будемо дивитися на те, будемо дивитися на квіточки. І тут я розібрала хащі свої. Антурим, оце і стільчик появився, там у мене два стільчика були. І спатифілом, і антурим стояли на стільчиках. Ну вже він такий височенний, я вже не раз показувала антурим, що вже там упирався в поличку верхню. Я забрала стільчик, там відро в мене стоїть доверху дном, і поставила на нього. Якщо ще опущу, тоді заберу відро. От. Але він такий розвалився, в усі сторони листя. Звичайно, що вони витягуються. От йому і сонця не можна. І без стоїть, наче й близько коло вікна, але витягуються листки. І такі міцні, наче корінці ці всі. Але все рівно, ну, опускається, негарний вигляд. Так я взяла їх і попідв'язувала. О, гарненько, там десь іде ще нове воно покривало. Ось тут цей спатіфілум теж опустила нижче, бо там ще стояв він на вазоні, ну, на горшку. Там десь іще два, ой, десь отут, чи три навіть воно, два. А тут теж, а ні, два йде покривало. Тут одне. Розрідила трошки. Повдаляла, там дуже багато порослі було. Повикидала. Так, тут у мене ось уже сьогодні появилась ще одна глоріоза. Тут у мене, здається, імбір. А тут ахіменес, ну, ще не бачу, щоб він сходив. Уже тижнів два як посаджений, але ще, ну, і добре. Так, строманта, черенок, почувається добре. От, укоренився, ну, він зараз укоріняється, а тоді вже буде пускати росточок, я так думаю, поки нарощує коріння. Ось. Тут. Так, ну, пеларгонію була, обчекрижила її, ну, там я бачу вже ці бутони. Ось так у мене багатоповерховість у серед вазонів. От щоб їй було світліше, підняла вище, щоб була цієї. І трохи світліше цим гіпоцертам. Отак приходиться і за масовості вирішувати проблему. В два поверхи, в три поверхи. Аденіум, ой, дендробіуми, господі, я часто говорю, що аденіум. Дендробіуми вже майже відцвіли, і там ось, дивіться, як ростуть нові. І тут, і там, і такі міцні, товстенькі. Так.
Ну, і йдемо туди. Там у мене велика новина. Це, ну, я не можу вам передати. Я коли побачила, то не могла повірити. Ось на тій лоджії покажу, що там у мене таке, що мене так здивувало. Ну, я навіть сьогодні це відео знімаю, щоб показати, що там у мене. Що там буде? Так, ось мій аденіум. Там не звертайте увагу, там сохне тряпка. Паличка, як я його називаю. Да? Він у мене де він тільки не стояв. Ось тут минуле літо. Хто давно дивиться, пам'ятає його. Виростила я його із насіння. Йому вже 15-16 років. І в минулому році було листя здоровенне, лопата. І ось що я замітила, це вже, мабуть, більше тижня. Дивлюся, щось там не те. Так як завжди було, листочки, коли починали розкриватися. Я спочатку навіть не повірила, думаю, невже зацвіте? І ось тепер ви бачите. Не знаю. Мабуть, буде цвісти. І там мені здається, що не один бутончик. Я коли насіння купляла, там на етикетці було зазначено, що він цвіте біленькими квітами такими. Ну, мені здається, там були великі, тут таке намічається щось таке манюсіньке. Ну, не знаю. Ну, ви уявляєте? Я своїм очам до сих пір не вірю. Я минулого року вже казала, чи його зрізати, що він таку форму має. От, він у мене, ну не знаю, там на початку ще й товстенький, а тоді скривлений, бо я його. Він сильно тягнеться до вікна, ну я його ставила і на вікні він у мене стояв. Де він тільки не стояв, все рівно він такий, зігзаг такий прямо. Ось така у мене новина. Я думаю, що це, ну, заслуговує уваги. Ось, я заглядаю до нього, ходжу тут кожен день. Ось кактуси продовжують цвісти. Ось і там. І опунція. Ось вона вчора цвіла, мені здається, і позавчора. Сьогодні вже все. Ну, там ще є квіти, але я не скажу. Багато тих, що я думала, будуть цвісти бутони, але вони ось стали продовженням. А не бутончики. От вони коли маленькі, зразу не поймеш, це бутон чи ні. Ось. І тут ось бутон чи ні. Буває, наче бутон, а тоді раз і. От. Ну та кактус збирається цвісти. Зазвичай він у мене цвів другій половині літа. А це. Щось раненько надумав. І цей кактус, мені здається, було у мене десь і підписано, чи ферокактус. Це в цьому році, він теж у мене дуже давно, більше 10 років. Ось. Це він у мене вперше. Він не вперше цвіте, але перше, щоб три, тут три. А, чотири навіть. Чотири ось бутона. Чотири квітки буде. Це вперше масове цвітіння. То по одній квітці. Один раз за літо. Ой, вибачте, скрипить. Там гімнокаліциум цвіте. Поверну зараз його. Але він не відкриваються повністю ці.
квіти. Оце так він постійно. Щось. Вікна, які після дощу, це називається, я мила вікна. А в нас прийшов ще дощ, це із Сахари пісок. Бачите, який? Хоч заново мий. Ось такі. Тут ечеверія розляглася на товстянку. Я не знаю, як її підперти. Ось вона лежить тут. Ну, я так пристосувала. Цей гібіскус без кінця цвіте. Ось я вчора, мені здається, зняла. Уже цвіло. Він цвіте, цвіте. Це той, що в мене вижив у маленькому горщику, коли мене не було в 22-му році. 40 днів. І коли великий горщик, так ще розумієш, а він був черенком, невеличкий горщик і живим залишився, живучий. Ось кала моя вже, дивіться, яка. Тут три росте і ще дві цих пагона лізуть. Тут у мене були гіпіаструми, я їх відіслала, а туди втикнула каланхоя. Так, тут теж ось віночок цвіте. Ось астрофітум там цвіте. І це теж гімнокаліціуми цвісти збираються. Еоніум в цьому році і ечеверія не процвіли. У мене ще там воно, еоніум, вона стояла коло бугенвілії. На стілежу. Я сюди її переставила. В общем, потроху переставляю ось цю опунцію. Вона там стояла, я сюди. Бо ті кактуси, стовпи, вони тут падають, завалюються. В общем, я підперла під стіну. От, і поміняла місцями опунцію сюди. Це вона там завжди стояла у куточку. Плектрантус цвіте. Ось. Айхризон. Я не хотіла, щоб він цвів, а вже дивлюся ось бутони. Воно симпатично так, листочки такі красиві. Але ж відмирає тоді він. Традисканція. Думаю, вже, напевно, треба обрізати отут нижні гілки, бо куди тягнеться. Так. Ну, тут стапелія. Ага. Ось дорстинія. Ось, бачите, у мене два клубеньочка зеленіють. Так що я думаю, що в мене буде дорстинія, по дві ті загинули у мене. Сансевєрія моя улюблена, там третя рослинка. Минулого разу не могла згадати церапегію, як називається вона. Хоча там підписано у мене. От і тут. Якщо я її не називаю, вони підписані багато, так що читайте. Ось уже буде цвісти гуернія. Вона похожа на стапелію, але в неї більш круглі гілочки. Траву косять. От. Ну, тут у мене зефірантис от починає рожевий це просипатися. Той я туди причепила. То стояв в темноті. Ох, я хочу, щоб він цвів. Антуріум тут, черенок. Нормально почувається. Ось листочок. Це він на сонці, бачите, став з червоними прожилками. Так, кава. Кава ще не цвіте, але... Так, продовжуємо. Я не дуже рада, тому що листочок доторкнувся і відімкнув камеру мені. Ось, бачите, буде цвісти.
Мені здається, він у мене ті роки і цвів у травні місяці. Ось там видно. От, там бугенвілія. Уже як обросла листочками. Цей кактус, дивлюся, він налився соком. І я так думаю, що буде цвісти вже скоро. Десь я бачила там і бутончики. Він, мамілярія це така. Бо він після зими сухої так наче скукожився трохи, а тепер і позеленіли вони, і налився соком, як я сказала. От. Буде цвісти ця мамілярія. Так. І кросандра. Уже ось-ось і зацвіте. Ой. Так. Там в зарослях у мене більбергія. Не видно тут. Я її теж прорідила. Її треба ту рослину, яка відцвіла, видалять. Вона вже цвісти не буде. Ну, нові, тільки молоденькі цвітуть. Ось такі справи тут у нас. Так що моя от і пень в апрельський день. Так у мене по хіподіум. Ось, тепер мені є тут до кого бігати помінутно. Він тут стояв між кактусами. Я його забрала звідти, бо думаю, ще зломлю цей бутончик. А це, думаю, високий і високо туди, і сонця мало отримує. Так я сьогодні його поставила сюди. Тоді, коли він відцвіте, я його підніму, бо тут ще я його звалю. От. Ну і на кухню прийшла. Тут у мене залишились цвісти тільки помаранчеві. А так уже всі відцвіли. От. І тепер набираються сил, листя нарощують для наступного року, щоб порадувати мене цвітінням. Ось, так що тут уже немає буяння. Ось так, тепер скромненько. Поближче. Ось так. Ну що, на цьому я буду закінчувати. Дякую за увагу. Хто дивиться до кінця, почує це. От, і ви знаєте, мабуть, у мене ще немає бажання знімати, бо немає активності від вас. Це повинні бути коментарі, лайки. От, а якщо ти дивишся і там 10-20 лайків, перегляд там 400-500, ну, думаю, мабуть, не подобається мої відео. Так що не скупіться і ставте лайки, подобайки, щоб я бачила, що ви дивитеся. Бо, чесно, ну, не хочеться знімати. От. Тратить час свій, хоч тут нема нічого складного, але і писати, звичайно, під цими відео. А я, здається, минулого ще вже 2 тижні пройшло і не відповідала. Вибачте, кому я не відповіла там. От, я в своїх справах. О, не забудь, треба сказати, з прийдешнім Великоднем поздоровляю. Сьогодні Страсна П'ятниця. От, завтра я Паски буду пекти. Ну, і з святом, великим святом всіх вас,
поздоровляю і бажаю всім міцного здоров'я, щоб у вас все було добре, бережіть себе і своїх рідних, мирного неба. От, я не люблю оце таке побажання мирного неба. Ну, да, воно наче дійсно так, але якось воно таке розхоже стало. От, через те я і не застосовую його. До нових зустрічей. Пока-пока.